или сомое, оно не остановится. Ты сам решаешь, замедлить или ускориться, сделать из дома пустыню или построиться. Ты в этой жизни хозяин, ты все устроил сам. Композиція кліпу має назву «Life is a Wheel». У перекладі з англійської «Життя – це колесо». Вона про кризу, яка виникла через пандемію коронавірусу і від якої постраждали абсолютно всі, в тому числі і бізнесмени. Проте її автор Євген Бутін підкреслює, що ця пісня має позитивний меседж, а саме, що рано чи пізно усі негаразди закінчаться, варто лише об'єднатися. Ідея кліпу в тому, щоб показати, от як воно зараз є, да, вот эти пустые залы, пустые холлы. И исполнитель, то есть я сижу там один и смотрю кино о своей жизни, то, что уже было. То есть мы показываем контрастные картинки. Было, сейчас и будет дальше. То есть там клип начинается такое все мрачное, немножко темное, і потом свет. От, що все йде к світу, все буде добре. До проєкту долучилися 11 підприємств, переважно з Дніпра. Одним із них є кінотеатр мережі «Планета Кіно». Саме тут проходили зйомки кліпу. До того ж, він є яскравим прикладом того, як карантин перекрив кисень бізнесу. Кінотеатр відкрився 5 березня, але не встиг пропрацювати і тижня. Щоб утриматися на плаву і забезпечити зарплати персоналу, керівництво закладу вигадали антикризисний сертифікат. Зараз на нашому сайті і в нашому додатку можна купувати сертифікат. Він вартує 100 гривень, і його можна обміняти після того, як ми виходимо з кризи, на будь-який білет у кінотеатр. Будь-який. Тобто на прем'єру, на будь-який сеанс, на VIP-місця. Це не має значення, його можна просто прийти, обміняти і отримати наш сервіс. У скрутному становищі опинилися і приватні клініки. Ці медичні центри не можуть надавати ту кількість послуг, щоб бути в плюсі. Але на відміну від сфери розваг, в них є можливість перейти в режим онлайн. Власне, медичний центр «Валео» почав давати консультації в мережі та знизив на них ціни. Свою участь в проєкті допомоги пояснюють так. Цією акцією ми хочемо дати зрозуміти людям, особливо малому і середньому бізнесу, що криза – це період, коли особливо треба об'єднуватись між собою для того, щоб підтримувати, бо держава – це, перш за все, люди і ініціативи, і треба створювати нові соціальні мережі між собою. Можна підбігати по-другому і вибрати. Ми ж не перші, хто для цього визвався. Я вийшов як тренер, зашумівшого бізнесу. Я вийшов як тренер, не умівшого двигатися. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.